Овен. Сьогоднішній день ви зустрінете широкою радісною посмішкою, і будь-яка справа здасться вам набагато цікавішою, ніж ще вчора. Все завдяки тому позитиву, який сьогодні буде вирувати в ваших жилах. Тілець. Схоже, план когось із друзів викликає у вас лише скептичну посмішку і не більше. Втім, не варто перекидати на нього цей цебих холодної води, вірно? Нехай людина сама в усьому розбереться. Близнюки. Сьогодні почніть розслідувати якісь нові території. Це не обов'язково має бути щось серйозне, достатньо просто подорожі. Тим більше, що ви будете сповнені енергії. Рак. Саме час зробити кілька ризикованих кроків, будь-то в особистому житті або на роботі. Навіть якщо обставини і вирішать стати у вас на шляху, ви все одно без праці з ними впораєтесь. Лев. Сьогодні ви будете перебувати в чудовому настрої. Більше того, це виявиться заразним. Оточуючі не зможуть стримати усмішки, бачачи ваше щасливе обличчя і спілкуючись з вами. Саме час братися за щось нове. Діва. Прислухайтеся до своїх найпотаємніших думок. Саме вони направлять вас на правильний шлях. Це не буде вам багато чого коштувати, зате результати порадують. Терези. Сьогодні ваша громадська аура буде сильніша, ніж коли-небудь, а значить і заводити знайомства вам буде набагато простіше. Ловіть момент, він не буде тривати вічно. Скорпіон. Можливо, вас виведе з себе той факт, що хтось із начальства або співробітників вирішить скористатися особливим становищем, або ж хтось із рідні вирішить, що ви можете рухатись куди швидше і захоче вас поквапити. Стрілець. Ви так довго чекали відповідного моменту, щоб зробити перший крок. Так ось, сьогодні саме цей день. Залишилося тільки дивитися, як все буде розвиватися. Козиріг. Вам варто повернутися в самий початок цих складних відносин або важкого питання і спробувати дати подіям розвиватися своїм ходом. Має спрацювати. Водолій. Ловіть момент, ви ж так цього чекали. Якщо заберетесь, то буде пізно. Зробіть те, що задумали, а вже потім і інших почекати можна буде. Риби. На горизонті з'являться якась проблема, і тільки ви будете знати, як її вирішити. Звичайно, просто так нічого не вийде, а значить, знадобляться і сили, і час. Проте гра коштує свічок. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня на все добре!